О, це ж скільки ви, мамо, встали, щоб отаку красу зробити? Так за 30 хвилин до вас. По-іншому в нашому домі до ванної кімнати не потрапити. Ви що, за 30 хвилин оце все наготували? Так, а що тут готувати? Капець. Вам треба з Петровичем помінятися. Краще ви ремонт робіть. Швидше буде. О, ні-ні-ні-ні. З татом ми будемо їсти тільки яєчню. Одну на всіх. Ну так, я попросив би прикрутити гучномовці і ремонт залишити професіоналам. Дякую. Це було дуже смачно. Я наївся. Ага. Ти давай, швидесенько, доїдай. Бо нам ще на базар, потім в супермаркет і вдома прибратися. Віка, сьогодні неділя. У мене на неділю дуже великі плани. По-перше, мені це треба усе з'їсти. А це півдня. Потім поспати, це ще півдня. Потім футбол у мене, це ще півдня. Тобто мені в один день треба вкласти якось півтора. Не чоловік, а мрія. О, бачиш, як тобі підфартило. Привіт, сусідки. Сусіди. Привіт. Як справи, що за свято? Та просто чекали на тебе, Єгорчик. О, це приємно. О, нарешті нормальна їжа, а не ці янкіні суші, авокади. Вже ось тут це все сидить. Розумієш, Єгор, що у жінок після весілля відкривається якась чакра. І вони починають готувати, готувати і ще раз готувати. І трендіти, трендіти, і ще раз трендіти. Ні, жінка трендить лише по справі. Ага. Єгорчику, якщо ти хочеш кожного дня так смачно їсти, тобі треба одружитися. О! Так, Коля? Ага. Ні-ні-ні, я ніколи. Ми це вже проходили. Краще я буду здалеку заздрити Сані, яка у нього кльова побутова техніка. Яка техніка? Яка? Посудомийка і мультиварка. Я, мабуть, піду? Іди краще. Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Так, ну, першу третину свого плану я зробив. Можна переходити до другої частини. Тато, а ти мені допоможеш зробити шпаківню на урок трудів? Льоха, слухай, давай я тобі допоможу, а? Я ж профі зі шпаківнебудування. Судячи по вашому ремонту, ви точно не по квартирах людські. Льоха, слухай, там у мене вже на підвіконні ластівки гніздо звели. І якраз час їх годувати. Круто, діду, я з тобою. Зараз пташкам і зробимо будиночок. Пішли. Що тільки Петрович не вигадає, щоб тільки ремонт не робити. Ну, мабуть, і я піду. Сашко. А? Що? Невже ти теж так думаєш? Як? Що жінка після шлюбу перетворюється на побутову техніку. Чули? Щось на балконі гуркнуло. Піду подивлюся. Діду, а де ластівки? Ластівки. А, так вони ж у своєму тепленькому і зручненькому гніздечку. Цвірінь, цвірінь, цвірінь. Ой, мама їсти нам принесла. Ура, ура, ура. А що ввечері? Трошечок погодуємо. Діду, ти мені обіцяв шпаківню. Все буде зроблено зараз. А ми до вівторка встигнемо? Так тобі що, не вівторок? Значить так, починай працювати, а я тебе буду контролювати. Ой.
чи молоток? Сашко, ти мені так і не відповів на питання. Угу. Алло, Олексій Володимирович, так можу говорити, так можу. Добре, ага. Зараз. Це він зараз по котлеті розмовляв? Ха, у нього таке начальство, що навіть на котлету може додзвонитися. Ма! Ой! Віка, це не те, що ти думаєш. Ми з нею просто друзі. Нам з тобою треба терміново поговорити. Серйозно? Угу. Ой, а мені терміново потрібно в туалет. І це теж дуже серйозно. Так, бережок. Тут зайнято. Ага. Саша! Бережок, а ну стоять! Щоб ти вдавився! Котлетки. Ку-ку. Господи, ку-ку. Що ви увесь ранок за мною ходите, а? Ти теж, як і Єгор, вважаєш нас, жінок, побутовою технікою? Так. Ні, ну, колись вважав. Ну, до того, як на тобі одружився. Вікуська. Єгор просто не одружений, тому йому не зрозуміти. Він не одружений, але ж він був одружений. Був. Але Єгору одного разу замало, щоб це зрозуміти. Тому другий раз він точно не одружиться. Одружиться! Ми його одружимо. Ми? Що? Ви його одружите? Ой, не смішіть мої котлети. Та що так? Парі! Якщо Єгор і Яна одружаться, угу, тоді ти на наступні вихідні робиш усю хатню роботу за нас. А? Згоден. Але якщо Єгор не одружиться, то я вас обох на наступні вихідні тут і бачити не хочу. А, і ще, я буду вас називати, мамо, посудомийка Мультіварівна. По руках. Так, стоп. А до чого тут я? Що, злякалися? Посудомийка Мультіварівна. Ти ще парі не виграв, щоб мене так називати. Рукожоп Криворукович. Ну добре, хочеш парі? Нехай буде парі. О, от і добре. Та що ви робите? Так. Куди ви? Ой. Віддай. Ой, що це стукає? Льоха, це що? Це шпаківня, яку я під твоїм контролем робив. Ну, дуже схоже на табуретку, яку я колись твоїй бабусі зробив. Діду, а ти думаєш, мені за неї 12 поставлять? Я думаю, Льоха, тобі за неї по шиї дадуть. Ну, твоя ж бабуся мені по шиї дала. Ну, як то кажуть, перший млинець нанівець, так що доведеться нам з тобою, Льоха, робити шпаківню п'ятизіркову. Як готель? Ех, онучко, краще, як коньяк. Та-дам! П'ятизіркова шпаківня готова! Діду, там тільки 3 зірочки. От ти дивись, такий малий вже в спиртних напоях розбирається. О, весь у діда, а ми зараз це поправимо. О, 5 зірок. На жаль, з коньяком так не можна. Думаєш, трудовик мені поставить за це 12? Я думаю, якщо трудовику принести пусту коробку з-під коньяку, то він тільки, Льошка, розлютиться. А що ж тоді робити? Будемо робити справжню шпаківню, Льошка.
Вовчику. Привіт, наш улюблений сусід. Ось ваша тарілка. Давай. Така. Що? А ми не до тебе. Ми до дівчини, про яку мріє кожен чоловік. Це до кого? Ну, до Янусі. Так, до твоєї принцеси. Моєї Янки? Ну, так. Так, так і кажіть. Сьогодні вона принцеса фаянсу. І з цим нам прийдеться працювати. Ой, щось я ці суші переїла. А якщо ти вийдеш заміж, тоді суші будеш їсти тільки на свята. Так. А? Яночко, дитинко, а скільки тобі років? На 8 років більше, ніж думає Єгор. О, так це вже давно тобі пора одружитися. Давно? Угу. В одруженні одні плюси. Тільки плюси. О, здоров, Янка. Після одруження чоловік стає галантним. А? Добрим. От. Сексуальним. Ага. От. Бережок, вали звідси, ти псуєш нам всю картину. Ви розумієте, просто Єгор і зараз себе так веде. Мені і так нормально. А буде нормально комусь іншому. Угу. Тому що він може від тебе піти. Чоловіки, вони як кошенята. Якщо їх відразу не привчити до лотка, то вони починають ходити де попало. Ага. Розумієш, якщо ти не одружиш зараз Єгора на собі, угу, то він піде до тієї, яка реально на 8 років молодша за тебе. Так. Яночка, дитинко, ти хочеш заміж чи ні? Ну, просто враховуючи те, скільки його колишня дружина отримала після розлучення, я б краще з ним би розлучилася. О, а для того, щоб розлучитися, треба що зробити? Одружитися. І ми тобі в цьому допоможемо. Допоможемо. А почнемо з простого. З натяків. Давай, лівий-лівий хуп, та б'єш як баба. Що робиш? Дивлюся жіночий бокс. Єгорчику, а як тобі моя рука? Праву, праву давай! Так я праву, праву даю. А, трохи не вистачає. От я кажу, що щось трохи не вистачає. А. 1, 2, 3, 4, 5. Пальці на місці. Все нормально. Єгорчику, я про... А на пальцях? Зроби манікюр. Давай, бей-бей-бей. Ти баба. А ось і наша наречена. Вікосю, гроші на манікюр. Роби. Я сподіваюся, передвесільний. Перед невесільний. Я не розумію, ти хочеш заміж за Єгора? Ну, я не знаю. А за квартиру, машину, гаманець? О, вже ж! О, так ти активніше натякай. Активніше, як ми тебе вчили. Давай, давай, дитинко, ти зможеш. Я в тебе вірю. Проходимо, пасуємо. І є, м'яч у кільце. Єгорчику, а ти не хочеш подарувати мені кільце? Йди, візьми гроші та купи собі. Ну, я хочу, щоб ти це зробив особисто, там, став на коліно. Він мене штовхнув, ти бачила? Суддю на мило, давай, кричи, суддю на мило! Єгоре, я хочу, щоб ти на певний пальчик одягнув мені його. Так? Так. На який? На який? На ось цей? Ні. На ось цей? Ні. На ось цей? Ні. А на який же пальчик? На ось цей? Ні, Єгор. А на який? На інший. А, на ось цей. Бю-бю-бю-бю-бю. На ось цей. Ось цей.
О! Самець червононосого свистуна в дії. Щось ви довго з цією шпаківнею возитесь. У діда просто пилка тупа. А, ну була б тут твоя бабуся, вона б швиденько це розпилила. Навіть без пилки. Саня, ти допомогти прийшов? Я? Ну? Ви що, знущаєтесь? Ні, Петрович, я запрошую вас переглянути дуже цікавий матч. Будуть чарочки грати проти огірочків. Галя і Віка нам не завадять, гарантую. А, Санечка, ми... закінчимо шпаківню, а потім вже і обмиємо. Угу. Чекайте, чекайте. Давайте прискоримо цей процес. Ага. О! Бачили? Все. Зробив. А? Ух, сила. Тато, а як ті до пташки потрапляти будуть? Тільки не кажи, що вони вже там. Диви! О! Все, не дякуй, а ви вчіться. Ага. Нормальна шпаківня. О, ще й часу трохи до футболу скоротав. Так, все, бувайте. На, сюди. Фу. Оце ти зараз побачив, як неправильно робити шпаківні. Угу. А зараз я тобі покажу, як треба. Відсвяткуємо нашу перемогу. Так, так. О, що святкуєте? Святкуємо твої заручини. Ой, ну щось ви... зарано. Розумієте, просто Єгор взагалі не розуміє моїх натяків. А ти не панікуй. Не панікуй. Я Бережка теж довго уламувала. Погано, що у вас вже був секс. Чому погано? Це не погано. Цим же якраз можна і скористатися. Якщо секс був, то його треба припинити. Мені чи Єгору? Взагалі? Взагалі. Взагалі. Яночка, запам'ятай, шантаж з сексом – це наш священний жіночий граль. Граль, добре. Взагалі, а чого я до вас приходила? А! Мені ж Єгор дав грошей на манікюр, а ти мені його не зробила. Ні-ні-ні-ні. З гарним манікюром шанси на секс збільшуються. Потім зроблю. А. Що робиш? Обираю тобі білизну. Давай тобі ось цю купимо, і тоді ми з тобою. Єгорчик, ні, я... я тут подумала. Все. У нас не буде жодного сексу до весілля. Шкода. А я хотів купити тобі новенький айфон. Але це був в останній раз, щоб ти знав, що ти втрачаєш. Так. Шкода. А я хотів тебе відвезти на Мальдіви. Чого вона не відчиняє? Слухай, а якщо вона йому відмовила в сексі, він її за це... Мама! Яна! Яна! Янчик, ти чого так довго не відчиняла? Ну, якщо ви дзвонили в одному ритмі, було б швидше. Точно, зава. Янчик, ми ж домовлялися, ніякого сексу. Так, спокійно, спокійно. Один раз не скалолаз. Ну, тоді я скалолаз. Чого це? У нас було 3 рази. Щастить кому. І все одно, Янка, у нас був чіткий план. Як ти могла? Ну як? Він пообіцяв мені новий айфон. От молодь, молодь, ви за ці айфони зробите все, що завгодно. Ага. І Мальдіви. Тоді зрозуміло. Ну, раз він використовує такі методи, ми теж будемо використовувати заборонені методи. Ти завагітнієш. Так. Ні. Це ми вже проходили.
звикай, бо цього дня ти будеш носити одну шубу 5 років. Одну шубу 5 років. А ось цими ручками ти будеш сама готувати їжу. Отак от, звикай. А море ти будеш бачити тільки по телевізору. Так це ж не по-справжньому. А оце? Оце по-справжньому? А? Господи, я до сих пір ходжу у старій шубі. Так, спокійно, спокійно, дівчатка. Галя, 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 думає, думає. О, Галя придумала. Давай, ти скажеш, що ти невиліковно хвора і що ти скоро помреш. А перед тим, як померти, ти хочеш вийти за нього заміж. Я таке бачила в серіалах. А це точно спрацює? Звичайно, спрацює. В кіно брехні не показують. А яка хвороба? Ну, як це яка? Очевидно, кома. Яка кома? Як вона скаже йому, що у неї кома, якщо вона в комі? Слушне зауваження. А нехай вона скаже, що вона вийшла з коми, щоб сказати йому про заміжжя і знову упаде в кому. А? Та ні, треба придумати щось правдоподібніше. А нехай тоді скаже, що в неї метеоризм. У мене в голі таке було. Єгор все одно не знає, що це таке. О, метеоризм. Це так романтично звучить для невиліковної хвороби. Тільки коли будеш говорити, зроби таке сумне обличчя. Метеоризм. Не перегравай. О. Метеоризм. Прекрасно. Ну, я Сашкові влаштую наступні вихідні. Підемо з ним по магазинах, потім будемо прибирати весь день. І ще змушу його залізти в погреб. Чекай, доню, у вас же немає погребу. Так, а змушу його викопати, а потім залізти. Ай, мамина донечка. Пропоную підняти цей келих за майбутню сім'ю Єгора та Яни. Так. О, це Янка вже, мабуть, святкує. А? Я від тебе такого не очікував. Секс за айфон – це окей. Секс за Мальдиви – він був не окей, але окей. Але шантажувати мене весіллям – це вже занадто! Чекай! Чекай! Не кидай шубу на підлогу, бо вона у мене одна! Метеоризм! Блін, ти серйозно? Я думав, у нас з тобою відносини, а у нас був просто... Так я навіть не знала, що це! У мене треба було спитати. Якщо б не ліки Петровича, то взагалі... Коротше, все, давай, ти вільна, бувай! До побачення! Дякую! На. Ну ось, Віка. Тепер вони справжня родина. Сашко, ти придурок. Януся, ти не переживай, ми все виправимо. Виправимо. Іди до нас і чекай. Я тебе вітаю. Ти виграв парі. Та яке нафіг парі? Ви з глузду поз'їжджали? Ви нашого Єгора з Яною посварили, а? Ми... Так! Зараз ти. Ідеш, говориш з Яною і переконуєш її, щоб вона пішла і з Єгором помирилась. А ви, посудомийка мультиварівна, ідете і готуєте Єгору заспокійливе. Зрозуміло. Діду, а навіщо ця паличка? А це, внучку, щоб пташка з віконця виходила на перекур. Пташки курять? Коли вип'ють, Я почув слово «вип'ють». А що ви робите? Дідусь, мені допомагає шпаківню робити у школу. Так я ж теж можу допомогти. Ну, не безкоштовно, але можу. Я столяр. От у 6-му поколінні. Ну, моя тітка
Да хто ж сумнівався? Ну, слухай, Льоха, а нам зайві руки не завадять. Угу. А, хоча й тремтячі. Руки ось. А де моя плата? Допоможеш? Отримаєш. Діду. Помічник у нас відмінний. О, ну яка робота, така і плата. Льошка, даю тобі можливість зробити останній штрих. Давай. Так. Я не сплю. Що робити? Нічого. Шпаківня готова. О, бачите, як я вам допоміг. Ну, так. Так. А де моя плата? А, ну да, да. Будь ласка. Новий коньяк? Не видиме? Ні. Яка робота, така і плата. Совісті у вас нема. Нема. Використали. Ветерана труда. Іди гуляй, ветеран труда. Так. Дякую тобі, дідусю. О, чув. Ні, не тобі, діду, а тобі, діду. Чув. Льошка, а ти теж біжи, ну, до мами. А я поки що лаком скрию, нехай сохне. Угу. От молодець, а? Ото Галя точно не знайде. Ти знаєш, манікюр так заспокоює. Кої. Так а що там трапилось? Що? Я його розказала. Те, що ви сказали сказати. От. Ага. Яночко, ну як справи? Я бачу, ти вже не нервуєшся, заспокоїлася, не переживаєш. Я в жовтому стані. Я передумала. Ти передумала виходити за Єгора? Я хочу інший колір нігтів. А, то ми зараз зробимо. Май, ще заспокійливого. Робиться. Ага. Єгор, а ти не погарячкував? Що, думаєш, треба було не з котлет починати? Та ні, я зараз про Яну. Ну, нормально жили. Саня, вона хотіла обманом мене одружити на собі. Єгор, це жінки. Вони завжди так роблять. В них природа така, а ми, чоловіки, це терпимо. Ти знаєш, скільки Віка уламувала мене на собі одружитися? 8 місяців! О, ледь встигла, поки Льошка не народився. От як так? От як, а? Ну ти не переживай. Все ще можна виправити. Чого ти? Та як ти виправиш? Я брокколі ніколи в житті не їв. Не. Янчик, а може ти сходиш до Єгора помиритися там? Тільки якщо він приповзе до мене на колінах. А це все Бережок. А до чого тут Саша? А Бережок твій маніпулятор. І він спеціально вигадав це парі, щоб ми його не чіпали. Яке парі? А, це ж Сашко з мамою заклалися, хто в нашому під'їзді найбагатший. То хто, хто? Ну як це? Звісно, хто? Єгор! Слухай, а як ти гадаєш, може мені краще піти
приповзти до нього на колінах. Яка несподівана чудова ідея. Більше нічого не залишилось. Ні, залишилось. Треба, ну от наприклад, гарні спогади. Залишили? Залишились. Хіба що крихти. Так, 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 Єгор, треба зібрати ці крихти. І нарешті вже помиритися з Яною. Давай, пішли до нас. А що, у вас що ще залишилось в холодильнику? Так, Федорівна нас багато готує. Так чого ж ми сидимо? Швидко пішли рятувати наші з Яною відносини. Правильно. Оце настрій. От так і треба. Жінки полюбляють таких чоловіків. Давай, Єгор, рішучись. Це саме наше головне. Ми тут головні. Так, я судочки заберу, бо мене вдома приб'ють, ага. Іди давай до свого щастя. Давай, давай. Ти до нього. Так а що я їй скажу? Ну, скажи, що ти її любиш. Сань, ти ж знаєш, люблю я котлети, а її я так лайкаю. Ну, так, ну це і скажи. Владою, даною мені від народження, прошу вас помиритися. Янка, я люблю котлети. А тебе ще більше. Вау. Я навіть не думала, що ти так мене сильно любиш. А я люблю тебе більше. Більше за шопінг. Вау. Реально? І ще я люблю тебе за наш секс. Я теж люблю наш з тобою секс. Господи, які сильні почуття. Не треба тут миритися. Та нехай вже тут. Та ну, Саша. Я подивлюсь. Цього найкращого. Дякую. Яка пара, яка пара. Нарешті ми їх помирили. А може не треба було їх сварити, а? Так, Єгор, Яна, на кухні не треба миритися. Зараз ми тільки їжу візьмемо. А що це, до мене курка яйце не донесла, чи що? Всі претензії до свого друга, який вчора спорожнив наш холодильник. А ви ж на базар не пішли, харчів не купили, ви ж були дуже зайняті сватанням. І ледь не посварилися. От ніяке парі не варте щастя двох людей, неважливо, одружені вони чи ні. Це стосується тільки двох. Чули, мамо? Стосується тільки двох. Я знаю, дякую, що сказав. У мене для сварки є он свій Коля. Льоха, де шпаківня? Там всередині. Що там всередині, Колечка? Що? Що всередині? Ага, всередині. Там я хотів ремонт зробити, шпалери поклеїти, меблі так, ну, щоб пташкам було зручно жити. Слухай, яка чудова ідея. Ага. Може, ти нам зробиш ремонт, щоб нам з тобою було зручно жити? А як же? Де? Так я її ще зранку в школу відніс. Так тобі ж на вівторок треба було. Я знаю, але урок перенесли на понеділок. Оце, мабуть, вчитель праці дуже зрадів. Так, дуже-дуже зрадів. Тепер в мене за рік відмінно. І по фізрі чомусь теж. Я думаю.